Добрий вечір. В ефірі програма «Ракурс» та я її ведучий Ігор Кононенко. Сім'я, як основний елемент суспільства, була і залишається берегинею людських цінностей, культури та історичної спадкоємності поколінь, фактором стабільності та розвитку. Завдяки сім'ї міцніє та розвивається держава, зростає добробут народу. У всі часи про розвиток країни судили по положенню сім'ї в суспільстві і по відношенню до неї держави. Саме останньому ми приділимо більше уваги в нашому інтерактивному запитанні. Отже, воно буде звучати так. Чи достатня в Україні підтримка сімей з боку держави? Перша відповідь – так, держава дбає про соціальний захист сімей. Друга відповідь – ні, сім'ї в Україні кинуті на призволяще. Телефони ви бачите на екрані. Телефонуйте, нам буде важлива кожна ваша думка. Конфлікти у сфері сімейного права виникають частіше, ніж в іншій сфері життєдіяльності чоловіка. Для кожного створення сім'ї – здоровою психологічною потребою. Але, як показує практика, у більшості випадків люди помиляються відносно вибору супутника. Як наслідок, все це призводить до розлучення подружжя. Що це за звір такий – шлюборозлучний процес? З цим ми спробуємо розібратися з професійним юристом. Я думаю, що нам не обійтися і без психолога та спеціаліста з планування сім'ї, які допоможуть розставити нам всі крапки над «і». Знайомтеся. Олена Березовська, викладач кафедри конституційного, міжнародного та приватного права Криворізького факультету Національного університету Одеської юридичної академії. Дар'я Мельник, психолог сімейного центру «Долоні». Та Наталія Півньова, завідувач Центру планування сім'ї. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, ваш коментар і ваша відповідь на наше інтерактивне запитання. Як би ви відповіли? Ну, я тут можу відповісти як юрист. З одного боку, наше сімейне законодавство, сімейний кодекс, він стоїть на захисту інтересів членів сім'ї, сім'ї взагалі, особливо таких верств, як діти, тобто саме дітей, діє у нас закон України про охорону дитинства. Але як людина, я можу сказати, що я вважаю, що недостатньо, на мою думку, приділяється уваги питанням захисту інтересів і дітей, і інших членів сім'ї. Але навіть від чого це залежить? Ну, це, мабуть, залежить і від відсутності бюджетних коштів, так, які, я думаю, недостатньо направляються. Аби підтримувати сім'ї, так? Да, аби підтримувати сім'ї, які, хоча у нас є відповідні програми і кошти виділяються, але значно більше. Ми це з вами бачимо, що знедолених сімей, які потрапляють у ситуацію, коли вони зазнають насилля з боку інших членів сім'ї, хоча є відповідне законодавство. Добре, Дар'я, як ви, чоловік, як ви відповіли на це запитання? Я би, мабуть, остановилась на трьох аспектах. Первый, я согласна с Еленой, о том, что действительно сейчас, и обращаясь, если к статистике, или зная, например, в своей практике, бывают нередко факты это семейного насилия по отношению к детям и гендерного насилия по отношению к женщинам чаще всего. И, конечно, там изменения в законодательстве, которое уже проходило, насколько я знаю, в декабре прошлого года, надеюсь, как-то улучшит положение, скажем, защитит. Второй аспект, я считаю, что недостаточно отдельного жилищного условия, то есть жилья для молодых семей и невозможности. Ее взагалі немає, да, его и нет, так. И невозможности, и большие там кредитные ставки, в общем. И, знаете, и плюс еще не будуется ничего, так? Да, это правда проблема, потому что в дальнейшем, если молодая семья проживает на территории одной там семьи, у которой уже есть свои там правила, там подобная родительская семья, это тоже возникает проблема. И еще такой аспект бы сказал о том, что надо больше в обществе формировать, что такое семья, там, с помощью какой-то социальной рекламы, с помощью каких-то информационных встреч, там, уже даже в школе, чтобы уже ученики выходили из школы и понимали, что же такое семья. Доброе, Наталья, вы оптимист? Да, я в какой-то степени оптимист, но в то же время я согласна с предыдущими выступающими, что, наверное, все-таки недостаточно оказывается помощи со стороны государства. Даже если взять ту же помощь на рождение ребенка, если раньше мы видели с каждым количеством увеличения детей в семье, увеличивалась и помощь. На сегодняшний день это одинаково для всех, но мы прекрасно понимаем, учитывая всю ситуацию в стране, сколько стоит одеть новорожденного даже ребенка?
Как оформить его комнату, его место, где он Я вам більше скажу, я знаю з власного досвіду, зараз у мене годувала дитинка, що декретної грошей не вистачає навіть на памперси. Не, да? говорячи... не говоря вже да. ні на що. А ще є питання, ще є одежда, тому що ребенок, як... член общества, он еще имеет такую возможность быстро-быстро расти и развиваться. То есть каждый месяц практически нужна смена. Добре, а это деньги. Добре, Олена, тепер давайте про шлюборозлучний процес поговоримо трохи пізніше. Зараз мене цікавить шлюбний договір. Ваші поради з цього приводу, якщо, чи потрібно його заключати от у наших реаліях і чому, якщо так? Ну, стосовно шлюбного договору, я спочатку хочу сказати, що собою він представляє. Будь ласка. Значить, шлюбний договір – це договір, причому один із видів договорів, який передбачений сімейним кодексом, що можуть укладати подружжя. Крім того, сімейний кодекс передбачає, що шлюбний договір можуть укладати і наречені до укладення шлюбу, вони укладають шлюбний договір. Шлюбний договір за своєю формою підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню. Часто дуже помилково вважають, що до шлюбного договору можна включити будь-які умови. Але закон, сімейний кодекс чітко визначає, що умови шлюбного договору, вони в першу чергу стосуються майнових правовідносин подружжя. Тобто вони стосуються майна, визначення, режиму, договірного режиму майна, який відрізняється від законного режиму, який передбачений сімейним кодексом. Тобто сімейний кодекс каже про те, що в шлюбному, майно, яке набуте за загальним правилом, всі ми це знаємо, майно, яке набуте подружжям у період шлюбу, є їхнім спільним сумісним майном. А в шлюбному договорі можна змінити цей режим майна, можна зазначити, що майно це буде належати на справі спільної, на праві спільної часткової власності. Також в шлюбному договорі можна визначити питання щодо житла. Якщо після укладення шлюбу один із подружжя має житло, а інший не має, буде проживати на житловій площі іншого, то можна зазначити в шлюбному договорі, що у разі розірвання шлюбу ця особа, вона має звільнити житло, і можна встановити, що вона може мати право на грошову компенсацію. А оце до питання, Олена, вибачте, людських цінностей, відносин. Якщо майбутня наречена пропонує майбутньому чоловіку заключити шлюбний договір, чи не буде він вважати, що це недовіра з боку одного з подружжів? От у цьому сенсі як бути? Значить, тут питання таке. Ти мене не кохаєш, так, тоді? Ваше питання якраз пов'язане з тим, скільки у нас в Україні укладається шлюбних договорів. Ну, ту статистику, яку я... А моніторинг у Кривому Розі, ви знаєте статистику? У Кривому Розі я вам не можу сказати, я вам можу сказати. От сімейний кодекс, він вступив в силу у 2004 році. Є статистика, наприклад, за 2005 рік. Всього по Україні було за 2005 рік укладено 487 шлюбних договорів. За 2016 рік є статистика, там близько 2000. Тобто кількість шлюбних договорів, які укладаються, вона зростає, але вона не така велика. Це, мабуть, пов'язано з тим, що ви кажете, з нашою ментальністю певною такою, що у будь-якому випадку шлюбні договори, вони містять норми, які стосуються спірних питань життя сім'ї. Тобто вони можуть містити норми щодо поділу майна, щодо надання утримання. Добре, Олена, давайте підсумуємо. Ви самі радите заключати шлюбні договори? В принципі, мабуть, якщо подружжю, так, є про що вести мову, якщо є майно, вони розраховують на те, що у них буде майно, то шлюбний договір можна укладати. Ви самі заключили шлюбний договір? Я сама не укладала шлюбний договір. Ви знаєте, це може бути пов'язано з тим, що він підлягає нотаріальному посвідченню, а це також кошти. Добре, Даша, Лев Толстой якось сказав, що всі сім'ї щасливі однаково, а нещасливі по-своєму кожен. От як ви прокоментуєте ці висловлювання?
Ну, в каждой семье есть свои семейные ценности, есть свои правила, традиции, там, которые даже переходят из поколения в поколение. И, конечно, молодой семье очень важно понимать, что они формируют что-то свое. И если они привносят и со своей родительской семьи, каждый супруг переносит, да, то, на чем он воспитывался, что он впитал в детстве, да, они должны понимать, что они приходят к компромиссу. Это важно. Потому что практика показывает, что вот на таком, может, даже, скажем, банальном вообще почве такой очень много конфликтов происходит. И семья – это живой организм, который постоянно развивается, проходит свои этапы и кризисные этапы, которые дальше продвигают и что-то меняют. И в семье оба человека, если мы говорим, например, про взрослых двух людей, которые заключают брак, да, в дальнейшем потом у них появляются дети, они меняются тоже со временем, меняются их там желания, в общем, из-за возрастных каких-то особенностей. И это тоже возможность дальше пересмотреть, скажем так, то, о чем они договорились, когда они только заключали брак. Ну, то есть понимать, что это все динамика, это все развитие, это я как психолог говорю, конечно, супругам очень важно. И не бояться обращаться за помощью к специалистам или к семейному Добре, психологу. Добре, Даша, а що таке, існує таке поняття, як сімейна психологія, чи потрібно її вивчати подружжям? Ну, как в теории, знаете, есть очень хорошие там статьи, очень хорошие передачи, которые, правда, дают возможность задуматься и как-то обсудить это со своим супругом, если один из супругов посмотрел, да, и что-то, ну, поменять или о чем-то поговорить. Если вот. Один на диване завжди лежит вот. И дивится телевизор, а молодая подруга не может достучаться до него. Ну, это правда сложно, и... Но каждому человеку есть свой подход. И молодая супруга, которая пробует разные способы, ну, по крайней мере, она может договориться о том, чтобы пойти на встречу к семейному психологу, потому что, правда, нет пророка в своем отечестве, и мужчина не всегда так тщательно прислушивается к супруге, вот, как к другому человеку, который там посторонний сказал. Такой стереотип все равно существует на самом деле, и бывают такие случаи нередкие, когда кто-то из супругов приводит другого супруга, говорит, вот, послушай, что умный человек говорит. Вот. Хотя, на самом деле, это просто невозможность договориться самостоятельно. Добре, Даша без работы не залишится, потому что она пропонует тем, кто, у кого есть проблемы в семейных отношениях, где звертатися саме до Дарьи. Спасибо. Необхідно відволіктися трохи. Різнокольорові кульки, вишиванки, дитячі малюнки в Довгицівському районі, родини з усього міста зібралися на святкування Дня сім'ї. Як це відбувалося, бачили наші кореспонденти. Дивимося. Друга неділя травня в Україні, де ще в понад 80 країнах, присвячена найдорожчій людині для кожного. Мама – це хто нас родив. Мама для мене як маленький друг. Вона красива, у неї волоси каштанчиків. Вона вкусно готує. Я маму дуже люблю. Сильно. Да это моя вся жизнь. Это самый близкий, дорогой человек. Это священное что-то. Это самое дорогое на белом свете. Мама – это все, чего мне не хватало. Це одне з найбільш зворушливих свят українці офіційно відзначають з 2000 року. Проте ідея виникла набагато раніше. Перший День матері святкували українці та не в Україні. Рівно 90 років тому мам уперше вшанував Союз Українок Канади. Тепер для малих і дорослих є окремий день у році, аби привітати людину, яка потрібна всім і в будь-якому віці. Мама – це, скажімо так, такий провідник між дитином і оточуючим світом. Мама – це найголовніший людина. Мама – це... Ти приходиш к мамі і розумієш, що це той чоловік, який тебе прийме в будь-якій ситуації. Та сім'я, которая... рядом з якою ти чувствуєш себе... самим лучшим, самим нужним і самим любимим. Вже цієї неділі, 13 травня, у всіх, хто має маму, є нагода привітати найріднішу людину і подарувати їй найдорожче – свою увагу і любов. Даша, чи вважаєте ви причиною розлучень несхожість характерів обох молодих подружжів? Ну, це очень какая-то вот поверхностная причина. Могут быть... целый комплекс неразрешенных конфликтов.
да, или нежелание. Напевно, проще сказать, мы не зашлися характерами, так? Да, ну, а не это, вирішувати проблеми взагалі. Это какая-то стандартная такая формулировка, которая, ну, если честно, практически ничего не понятно, что произошло. Вот. И ну, вообще есть такое выражение, на конфликтах строятся отношения. Конфликты, кризисы, они есть, будут. И вопрос в том, как пройти, как решить, что, какой урок вынести, как же дальше перестроить, возможно, своё поведение. Работа над собой каждого человека – самый важный труд. А когда появляется дитина? Это другой этап развития семьи. Объединяться потрібно ж, так? Конечно, конечно. Якщо и были конфликты в молодой семье. В семейной паре, в которой появляется ребенок, уже изменяются роли у супругов. Меняются другие там, да, обязанности или функции. Да? И тоже, конечно, важно, знаете, очень легкая рекомендация, ну, то есть какая-то вот несложная, договариваться, проговаривать, находить какой-то компромисс. А за этим скрывается то, чтобы желание было у супруга. Если у них, у кого-то из супругов нет желания, тогда это или очень сложно, или практически невозможно. Добре, Наталя, як планувати правильно сім'ю у наших сучасних реаліях? Порадьте. Ну, планирование семьи – это вообще мероприятия, которые помогают прежде всего сохранить репродуктивное здоровье супружеской пары. Потому что только в здоровой семье возможно рождение здоровых детей. А каждая семья мечтает именно о здоровых детях. К сожалению, на сегодняшний день рождается от 1 до 3% здоровых детей. И поэтому планирование семьи, подготовка к рождению детей, к зачатию, имеет на сегодняшний день очень актуальную, важную задачу. И это нужно начинать не сегодня, не завтра, а за 3-4-6 месяцев до предполагаемого зачатия. Это и здоровый образ жизни прежде всего. Это отказ от вредных привычек. Это правильное здоровое питание, уход от всяких консервантов, копченостей, то есть переход на натуральные продукты. То, что поможет организму оздоровиться, вывести шлаки и токсины, если еще учесть, что мы живем в таком прекрасном нашем городе. Что же еще необходимо? К сожалению, на сегодняшний день достаточно много, и Украина, ну, одна из ведущих стран по рождению детей с пороками развития, и именно с пороками развития невральной трубки. Поэтому вот за 3-4-6 месяцев на фоне вот такого здорового образа жизни необходимо прием фолиевой кислоты – это такой препарат, который недостаток на сегодняшний день идет в продуктах питания. Все лекари радят, до речи, да, это постельно. Обязательно вагитным рассказывают щинкам. Об этом врачи. А в некоторых странах фолиевая кислота включена в хлебные изделия, в продукты, для того, чтобы жители этих стран не чувствовали дефицита этого витамина, так будем говорить. Потому что его недостаток именно порождает развитие пороков невральной трубки, это спинного, головного мозга, то, что не дает потом рождения здорового ребенка. К сожалению, Украина, я же говорю, одна из лидирующих стран. Поэтому, когда к нам в центр планирования семьи действительно уже начали приходить... А раньше, много приходит женщин? Ну, достаточно. Если раньше приходили только женщины, зараз то они теперь приходят с мужчинами, да, со своими партнерами или с мужьями. Потому что очень достаточно много приходит пар, у которой не оформлен официально брак. Если раньше женские секреты были, сейчас вы все нет, говорите сейчас напрямую. Приходят, а некоторые мужчины, которых даже нельзя попросить уйти из кабинета, потому что он должен все знать. Он должен все знать. Есть такие, да, человеки. Есть и такие, да. И поэтому мы работаем уже с парами. Работает гинеколог, у нас есть психолог, который работает с парами тоже по всяким проблемам и с конфликтами, и... Очень часто обращается семья, вот у нас проблема с ребенком. Ну, в первую очередь, это проблема не ребенка, это проблема родителей. И совместными усилиями и гинеколог, и психолог мы работаем с ними для того, чтобы как-то укрепить отношения, оздоровить эту семью. Приходят как молодые пары, которые только готовятся вступить в отношения. Таких молодых людей интересует. Мы студенты,
допустим, и еще нам 2-3 года учиться, мы хотим уже быть вместе, но нам не нужен еще ребенок. Они приходят с этими вопросами, чтобы мы помогли предупредить нежелательную беременность, потому что прерывание нежелательной беременности наносит достаточно весомый ущерб организму женщины, вплоть до самых тяжких осложнений, таких как на будущее бесплодие. Добре, в тему наш на студии сюжет, приміщення театру імені Шевченка впродовж 3 днів проходила 7-ма спеціалізована виставка «Від майбутньої дитини до щасливої родини». Більш докладніше у наступному сюжеті. Дивимося. Отримати консультацію медиків, придбати речі для малюків і, зрештою, приємно провести час. На таке націлюють організатори виставки своїх відвідувачів. Переважна більшість гостей заходу – це майбутні батьки та родини з маленькими дітьми. Арт-студія сподобалася. Ну, взагалі, таке гарне місце і гарна виставка, подобається. Я побачила зріння дитину, хочу перевірити, ось це головне. Завжди дуже цікаво тут побачити нові лица, обмінятися досвідом, побачити, що у нас нове з'явилось в місті, що стосується дітей, дитячої продукції, може бути, теж ті ж медичні питання. Завжди це цікаво. Щаслива сім'я? Так. Да. Спеціалізована виставка «Від майбутньої дитини до щасливої родини» вже 7-ма за рахунком у нашому місті. Організатори доклали зусиль, аби збагатити цей родинний форум різними напрямками. Це популяризація найбільш якісних товарів і услуг для здорового дитинства і материнства. У нас представлена максимально різнопланова експозиція від осмотру дитячих врачів до дитячих розвиваючих центрів, дитячих медичних центрів, товарів. Під час форуму відбулось нагородження кращих творчих сімей. Всі вони – переможці районних змагань на звання найталановитішої родини. Майбутня мама завжди хоче дізнатися, якою народиться дитинка, що треба робити, які речі треба купити. Сьогодні на цій виставці отримають наші молоді сім'ї відповідь на всі свої питання. Є і цьогорічні новинки виставки. Вперше тут працює фотогалерея «Право на дитинство». Організувати її допоміг нардеп Андрій Гальченко. Відвідати галерею ще безліч локацій виставки можна буде ще в суботу та неділю. Організатори обіцяють ці дні розіграші призів, шоу мильних бульбашок і навіть повзункові забіги. Працюватимуть майстер-класи і територія аквагриму. Усе це під виступи дитячих танцювальних та вокальних колективів. Олена, порадьте, як уникнути великих потрясінь психологічних, я маю, при шлюборозлученому процесі, наприклад, коли вирішують, кому, з ким залишиться дитина, от у цьому сенсі розкажіть, будь ласка. Ну, стосовно питань розгляду в судах справ, які стосуються саме сімейних правовідносин, то це, мабуть, найскладніше в психологічному саме сенсі справи. Я вже казала про те, що сімейний кодекс, він передбачає можливість договірного регулювання відносин між подружжями. Тобто укладати договори про поділ майна подружжя. Ні, я про недоговір. Я маю на увазі просто без договіру. От розлучення проходить, як його безболісно більш пройти? І з ким повинна дитина залишитись, і закон на чиїй стороні зараз? Для того, щоб безболісно пройти цей процес. Ну, не заключили вони шлюбний договір. Розлучення йде. Якщо не укладено так договорів, то ці питання вирішуються досить складно. Тобто тут пред'являються позови і про поділ спільного майна подружжя, і про визначення, те, що ви кажете, місця проживання дитини. І в цих ситуаціях суд, він у нас на сьогоднішній день процес носить змагальний характер. Тобто кожна сторона, вона має довести, позивач має довести свої позовні вимоги, а відповідач має довести своє заперечення щодо позову. А з якого віку у дитини запитують, з ким він хоче залишитися? Щодо дитини, дитина може висловити свою думку щодо місця з 14 років, дитина може визначитися щодо самостійно, щодо місця свого проживання. Судом це враховується, але це не кінцеве рішення, так? Ви трошечки не зрозуміли. З 14 років дитина може сказати папі і мамі, що знаєте, що піду я жити з бабусею, тому що ви тут між собою не можете розібратися. Тобто закон визначають таким чином. Добре, Даша, у мене запитували чоловіків, переважно руданівські, запитати у вас, жінки зараз сучасні хочуть вийти заміж?
Да, хотят выйти замуж всегда, но вижу тенденцию, что не так быстро, более планируют это событие или, скажем, выбирают своего будущего спутника более тщательно. В любом возрасте. Мова ж не про гроші, так? Нет, конечно. Не першим пунктом, так йде. Не первым пунктом. Головне, щоб добра людина була, так? Ну, главное, добре, щоб перспективний. І буквально коротенька відповідь. Чи потрібно рятувати сім'ю, яка хоче розлучитися? Ну, нужно в первую очередь спасти у сім'ї. Хоче ли вона как-то, или хотя бы один из членов сім'ї спасти, я имею в виду, из супруга. Ну, чоловік не хоче, а жінка хоче. Угу. Що робити? Ну, чи если... стоїть їх рятувати? Ну, если хотя бы в составе пары, там, если они еще находятся там вместе, проживают, прийти на консультацию, они могут, значит, это уже первый шаг к тому, что, возможно, будет результат, там, скажем так, если они сохранят семью. Если женщина доминант в семье сказала, руки в боки, вот, так, мы залишаемся очень, разом, так? Может быть, очень по-разному. Такие были случаи, когда они как раз на консультациях проясняли многие моменты и уже не так болезненно, не так кризисно. Добре. Все-таки расходились. Наталя, у вас 20 секунд есть. Буквально поради спеціалістів, все ж таки, що, які перші кроки до будівництва молодої міцної сім'ї? Ну, во-первых, по пунктам, три пункти. Перше. Во-первых, при организации, будем говорить, семьи, пара должна в первую очередь, сейчас уже это не зазорно, знать состояние здоровья друг друга. Первое. Второе. Второе, должны планировать создание своей семьи, то есть и подразумевает планирование семьи, это рождение желанных детей в желанное время и в том количестве, которое хочет семья. И третье. И третье, это уже... Звертатись до центру планування сім'ї і будувати нову щасливу сім'ю. Да. Добре, спасибі вам велике. На цьому все. Зустрінемося у другому блоці. Попереду невелика рекламна пауза. Не перемикайтеся. Ми продовжуємо. Нагадаю, що у нас працює інтерактив. Питання до вас, шановні телеглядачі. Чи достатня в Україні підтримка сімей з боку держави? Перша відповідь – так, держава дбає про соціальний захист сімей. Друга відповідь – ні, сім'ї в Україні кинуті на призволяще. Телефонуйте нам. Саме час поговорити про сімейні династії. Їх у Кривому Розі безліч. Це представники як робітничих професій, так і творча інтелігенція. Всі вони з покоління в покоління передають своїм рідним найдорожче – досвід. Телефонуйте нам і відповідайте на наше інтерактивне запитання. Наші наступні гості – Сергій Косигін, фотокореспондент, член Національної спілки журналістів України. Лариса Зінченка, провідний фахівець відділу соціальних питань одного з гірничо-збагачувальних комбінатів міста. Та Анатолій Левченка, тренер-викладач дюша номер 5, призер чемпіонату світу з фул-контакт фрістайлу. Добрий вечір. Добрий вечір. Сергій, як ви відповіли на наше інтерактивне запитання? А напомніть запитання? Запитання таке було. Да, чи достатньо в Україні підтримка сімей з боку держави? Ну, так чи ні? Я з цим ніколи не сталкувався. Мені трудно відповідати на цей питання. Ну, ваша сім'я допомагає держава? Моя сім'я з цим не сталкувалася, тому, мабуть, більше ні, ніж да. Добре, Лариса? Я думаю, не завжди. Чому? В яких випадках? Ну, тому як іменно для молодих сімей треба більше уділяти увагу, по сравнению, як зараз уділяється. Якщо раніше і житло будувало, конечно, зараз його взагалі конечно, немає, молодіжні да. програми, підтримки були, зараз да. цього немає, так? Этого нет, конечно. Не Анатолій? Достаточно. Ну, я вважаю, що, може бути, навіть да, тому що виділяють субсидії зараз. На детские... Але ж не тільки, а, добре, на дітей. Я со своей... Це більше не со своей... субсидії, а це інша грошова допомога. Да, допомоги. Да. На дітей виділяють деньги, на спорт виділяють деньги, лагеря. Це держава. Держава, іменно держава. А ну, я про сім'ї говорю. Міські, міські. Про сім'ї я говорю. На саму сім'ю. Спортивна організація, це давайте відокремлимо. От саме сім'я, наприклад, ваша сім'я достатньо отримує від держави уваги і матеріальних? Ну, думаю, що ні, все-таки. Все ж таки ні, так? Сергій, добре, давайте поговоримо про династії. Сергій, не можу не спитати про твого відомого батька Бориса Косигіна. І було б дивно, якби ти не пішов по його стопам, так? І чому ти пішов по його стопах? Чому ти вирішив зайнятися фотографією, журналістикою? І що, з чого це почалося, розкажи. Давайте тоді з самого початку, з батька, з отця. Значить, тоді давайте так.
Случайность или нет, что я стал, конечно, нет. Фотоаппарат у меня первый он в руки дал, потому что я фактически с этого начал фотографировать. Значит, а вот ему кто дал фотоаппарат, я не знаю, это кануло в историю. Ну, не кануло, ну, у него надо узнать. Не дедусь, него, да, да. Значит, получается, у него? Не, у тебя. В якому віці тебе? А я сейчас по порядку расскажу. Добре. Так вот, когда к нему попал фотоаппарат, я не знаю, но это было, наверное, очень давно. И случайность, которая его сделала травму в шахте, наверное, повлияла на то, что он стал именно фотокором. Поскольку у него было хобби фотография, ну, поэтому что мы... Его вывели из шахты. После травмы ноги он не смог дальше работать в шахте, поэтому ему только идти было то, что он умеет делать. А умел он фотографировать. Вот. А мне, в принципе, точно так же и получилось. Вот как бы не зеркальное, а точное отображение. Единственное, что мне не случайно фотоаппарат достался, насколько ему. Вот, что я с детства. Ну, как все дети любишь, механизмы разные, да, полетить, разобрать. Разбирал, да. Разбирать, да. Фотографировал, ты разбирал. Нет, вот что с аппаратом касается, он же вещь такая дорогостоящая, особенно в советское время было, и разбирать его было бы мне чревато, наверное. До речи, який фотоаппарат був? Ой, фотоаппаратов было много. Были «Зениты», были «Киевы», были смена «Смены». Смена «Символ» у тебя, да? Смена 8 у меня была. Такая. Просто у меня. Но я им не снимал, я им игрался как корабликом. В ванну пускал, да? Да, а не в ванну, нет, ну, так, я его использовал не по назначению, игрался, как игрушкой. Ну, ребенок. А вот фотоаппарат уже, когда мне Саша стал его использовать по назначению, не как разборной механизм, ну, вот оттуда уже пошло увлечение, потом с чем я был с детства связан. Некуда деть ребенка, папа за руку на работу, а там же такая атмосфера, что он даже до сих пор врезался в память. Великие люди, так? Ну, насколько они были великие, я ж не знаю, мне тогда ребенку трудно было судить, но сама атмосфера, вот этот табачный дым, вот эти вот, а еще более огромные механизмы в плане увеличителей, ну, вы же помните эти все советские технику. Вот, то мне ж пацану было интересно тогда все рассмотреть, все потрогать, все пометить, все поездило. Ну, так вот оттуда оно и пошло. И коли ж почав фотографувати? А вот с 4 класса. Вот я говорю, как пацаном был. И еще батько говорив про твои работы перші. Критиковал, только критиковал, да. Не, ну я сейчас смотрел на эти фотографии, то там иначе нельзя, конечно. Вбитый он мало, только критиковал. Я думал, он специально меня ругает, ну, тем не менее, я не сильно долго говорю, а то может быть. Говори, говори. Да, и. Та, собственно, только критиковал з батьком, да. А потім це вилилося більше, чим хобі, а так це стало твоє? То, що я, да, совершенно верно, це було хобі, я фотоапарат везде з собою таскав і везде фотографував на всіх, ну, наших мероприятиях. А найпам'ятніші заходи, які для тебе, от, які більше вразили, як було чудово, гарно, і тобі фотографувалося, ну, аж ага. До несхочу. Я, може, це банально буде, але я був дуже впечатлен первый раз, когда попал на Таврийские игры в Каховку. Это было еще конец 90-х годов, даже середина 90-х годов. То я били в одной точке сосредоточенных знаменитостей, и вся аппаратура, все. Ну, я правда, уже тогда работал на сарафанах. Так, это теж тоже спонукало, да, чтобы фотографировать? Ну, в какой-то степени да, конечно. Добре. Всех мужчин спонукает. Спасибо, Сергей. Лариса, расскажите про свою трудовую династию. Где вы работаете, кто у вас работал, кто пошел по ваших стопах, будь ласка. Хорошо. Значит, у нас на комбинате на Югоке зарегистрировано 88 династий трудовых. В сумме это 23 тысячи года. Но одна из этих династий, наша династия, это династия наших родственников, называется эта династия семья Еременко. Мой дедушка Еременко Данил Максимович пришел на комбинат в 1953 году. Значит, у нас на сейчас, в данный момент, 79 человек, из них 23 человека, работающих на комбинате, и составляет количество лет 1547 лет. Это рекордная кількість. Это у нас очень большая династия, я очень горжусь, что мы все работаем на комбинате. Поэтому самый молодой у нас человек, который сейчас работает на комбинате, это 1994 года. По родственных отношениям его прадед, а мой дедушка родные. То есть это действительно, хочу сказать, переплелись очень много фамилий
27 фамилий переплелось в нашей династии. Все, начиная с Рудника и заканчивая все детскими садами, то есть на каждом участке есть наш человек, который работал и работает, продолжает. Поэтому я, ну, скажу честно, горжусь, что я работаю на нашем комбинате. В каждом підрозділі є своя людина, да, так да, у вас? Да, да, да. Все, начиная, я говорю, с Рудника и... А Дробиль. Хто ви по професії? Я ведучий спеціаліст по роботі, ну, ведучий спеціаліст соціальних вопросов, но направлення у нас у кожного чоловіка по своїм направлінням. Я працюю з пенсіонерами, ветеранами, інвалідами. А у вас вибір взагалі був не йти на комбінат? Ні, ну, діло в тому, що можна було, чи да. Батько так, но... за руку привів? Ні, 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 все нормально, я поступала в педінститут, хотіла дуже бути педагогом, но от... Ну, как бы в взрослом возрасте стала действительно педагогом своих ветеранов. Вы задоволены своей работой? Да, я очень рада, что я могу дарить людям радость. Благодаря руководству комбинату нашему, профсоюзному комитету, постоянно помогают нашим ветеранам, пенсионерам, инвалидам, как материальной помощи, так и социальной защите. Праздники устраивают, то есть мы очень дружно, тесно связаны с этим подразделением, как ветерана. У нас на счету сейчас на 1 января на учете стоит 4130 человек. Ваш человек тоже працює на комбинате? Нет, мой муж пенсионер. Ага, не перетягнули, так? Нет, он работал на Арселоре. Ну, зараз хотя бы в охрану, охорону влаштували, може, щоб взагалі і пошла і та династія. Ему есть чем дома заниматься, есть внуки, поэтому... Добре, ну, внуки, ви ж їм розповідаєте про підприємство? Конечно, про... у меня сейчас сын работает на комбинате. А онуки? Ну, маленькі ще, ще да. будуть. Ну, ви йому розповідаєте? Звісно, вони бувають у нас на екскурсіях, вони у нас бувають на смотровій площадці. Лариса, занимаются... як вважаєте, от сімейна династія, вона міцніша, ніж звичайна сім'я? Ну, звісно. Во-первых, це приємно, то, що з покоління в покоління у нас 5 поколінь, ми посчитали. І дуже приємно, що от родственники починали це, ми як би корінні жителі, тому що от на... Где жил массив Егока сейчас? Это были поселки, села. Это все мои родственники были там, жили. А потом уже, понятно, перешли на комбинат работать и дальше продолжаем семьи. Добре, Анатолий, будь ласка, про вашу родину розкажіть. Я знаю, якщо я не помиляюсь, що у вас і батьки тож пов'язані зі спортом, і юне покоління. От, будь ласка. Ну, я считаю, що це слідство, скажем так, сім'ї. Влияние старших братьев, сестер, родителей на ребенка. Ну, я даже, честно говоря, даже это направление они давали сами. Сначала они пытались именно в спорт, потому что отец в армии боролся много. Он там был вторым или третьим призером на округе. Мать гребли, когда занималась учебой. А батька чем занимался? Борьбой. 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 И получается так, что... Он даже не собирался, он не навязывал, то есть давал возможность самому выбрать. Это было плавание, это было футбол, теннис, бадминтон. Это вели куда угодно, но лишь бы ребенок был здоровым. Ну, то может быть, у меня... вас обманула участь в музычной школе, да, вчитесь? Нет, не обманула. Не обманула. В школе делали набор, родители сказали, нужно. Ну, хотелось на гитару, на фортепиано, на рояль. Получилось так, що, ну, не при... Ви до своїх дітей як теж так же суворо ставилися? Я вважаю, що це іменно, тому що це труд тяжелий. Спорт, як і любой любой воно фізичний. Воно дисциплінувало, так? Обязательно. Без дисципліни, без этого. І я нав'язував своїм дітям це, тому що, ну, получалось, не получалось, тому що дисципліна такое. Молодые, всім хочеться погуляти, но я думаю, що какой-то, скажем так, цели я достиг того, чего желал. Добре, розкажіть про чемпіонат світу, на якому ви стали призером. Ну, это было в 96-м году. Я на основе борьбы, Коржак Владимир Михайлович ставил технику ударную, довольно-таки неплохо. И на чемпионате Украины при победе меня, ну, завоевал возможность, да, да, возможность защищать свою страну на чемпионате мира. А что это за приставка, разъясните, фристайл до фул контакта? Разрешается к ударной технике, разрешаются броски. Ну, это то, чем я смог действительно себя проявить, потому что
техника бокса – это одна техника, техника борьбы – это другая. Совместить их – это, ну, можно сказать, гремучая смесь. И вот на базе этой борьбы и ударов я смог. Добре, поговорили про Ларисиних дітей та онуків, про Анатолія дітей поговорили. І перейду до твоїх дітей, конкретно до доньки Валерії, яка прийшла до нас працювати на Рудану у якості оператора. От як ти це сприйняв, коли вона сказала: «Папа, тато, я хочу йти працювати відеооператором»? От твоє перше. Ну, тільки привітувати чи ні? Пусть спробують. Там чоловіки сидять у операторській, вона така тендітна дівчина. Не страшно було? Що вона розповідає взагалі? Як їй працюється? Во-первых, з усіма цими чоловіками, мужчинами я знаком. Так що вона там попала в середу одна. В цій середі вона немножко розбавила їм вот этот вот мужской коллектив, свіжість внесла такий вітерок. Хороший. Вона у нас единственная эксклюзивная девушка-оператор в городе, пока, по крайней мере, у нас была на Криворижье, по-моему, да? Да, была. Наталья. Вот. А сейчас она у нас одна снимает. Вона... Так что, главное, ей нравится, да. Ей нравится работа, и у нее, главное, получается. Одного часу ты працював теж видеооператором на Криворижье. Да. Вона звертається до тебе за порадами якимись? Поначалу зверталась, и я ей подсказывал, да. Но она, понимаешь, она точно повторяет то, в съемках повторяет то, что я ей теоретически рассказал. Настолько правильно, что она делает меньше ошибок, даже чем сам я делаю, когда делаю кадры. То я посмотрел, она без брака почти раз, все так расставила. Хочу сказать, что мы рады принять в семью твою доньку Валерию. И будем сподіватися, что вода будет работать и далее, и будет снимать хорошие кадры. Спасибо вам велике. У нас попереду третий блок, будет не менее цікаво, не переключайтеся. Продовжуємо нашу програму. Нагадаю, що у нас працює інтерактив. Питання до вас, шановні телеглядачі. Чи достатня в Україні підтримка сімей з боку держави? Перша відповідь – так, держава дбає про соціальний захист сімей. Друга відповідь – ні, сім'ї в Україні кинуті на призволяще. Телефонуйте нам. Наші наступні гості – Сергій Зикін, ведучий «Свят», та Ірина Макогон, головний спеціаліст Довгинцівського району у місті Кривому Розі, відділу державної реєстрації актів цивільного стану Головного територіального управління юстиції у Дніпропетровській області. Виговорено нарешті. Так. Ох, Ірина, так трудова книжка, да, заповнена вщерть, да? Добре. Поїхали по темі. Сергій, існує така думка, що як весілля пройде, так і будуть жити молоді подружжя. Ви з білих тамада чи з чорних тамада? Ну, давайте ми так почнемо розговор о том, що ну, мы не говорим на себя тамада, мы в таком своем маленьком кругу лучше называем себя ведущими. Ведущим. Хорошим ведущим, да. А мы, ну, по статистике... А это переводится как распорядник веселья, ведущий. Ну, да, это будет уже более приятнее звучать. А, белый тамада, вот так пусть будет. Тобто практике... зустрічаєте людей, якийсь кількість часу проходить, статистика. І вони говорять, ми ще женаті. Є статистика, є класна статистика, ну, от, скажімо, где-то там на 50 пар, может быть, там 2-3 разошлись, ну, по-хорошему разошлись. То есть, я считаю, это хорошая статистика, это буквально там 3%, может быть, 5%. Это неплохо. Ну, це правда думка, що як пройде весілля? Ну... Як у вас проходить взагалі весілля, як готуєтесь до нього? І хто більше морочить голову? Молода чи молодий? А ви знаєте, чи батьки? Із практики. Скажімо так. Разные семьи, разные ситуации и абсолютно по-разному подходят. Бывает, ну вот долго они уже вместе, 5 лет, 7 лет, они к этому долго шли и все пропланировали. Прям четко каждую минутку, каждую деталь. Невеста там делает эти свечечки, букеты, бокалы, ну чтобы это было прям круто, вот она там видит. Ну, а женихи так, ну, та и все. То есть, ну, я только плачу, да? Да. Бывает, родители сильно переживают. То есть, ну, это да, потому что у них ребенка, вот они выдают замуж, либо женят. Исходя из этого, много переживаний. И бывают даже родители отдельно, без молодых, мы встречаемся, обсуждаем там, что, как, веселее, к чему, где. Вот какие-то щепетильные моменты бывают, там, как мы встречать будем молодых. Тот же самый обряд хлеб-соль. Это очень важно, они об этом очень переживают. Так что, ну, по-разному. Но чаще всего невеста переживает, жених. Як налаштовуєтесь взагалі на проведення весілля? Як потім відходите? Як ви
Зброшуйте цей весь вантаж. Ну, как, помимо... Ну, крім алкоголю, я маю на увазі. Ні, ні в коем случае. Помимо свадьбы, у меня еще есть просто работа, где я работаю в ночную, то у меня не получается так, что вот я свадьбу отработал, и потом все, фух, домой, поехал спать. Я еду дальше работать, вот, на дискотеку, и там, наверное, из-за этого, мне кажется, что немножечко вот как-то и расслабляешься. Ну, постоянно за рулем, так что алкоголя нету. А бывают невдалі весілля? І що на це впливає? На моїй практиці не було. Ні разу такого, щоб там где-то... Це на правах реклами, Сергій, так? Добре, Ірчинчина, давайте з вами поговоримо. Взагалі, що говорить статистика? Більше сімей зараз реєструється чи менше? Так, достатньо велика кількість реєструють шлюби. Менше розводяться. Вони хочуть, молоді хочуть зберегти шлюб. А по кількості, наскільки більше, наприклад, от за останні два роки, от у вас є яка статистика? Я хотіла вас ознайомити з таким пілотним проєктом, як «Шлюб за добу», як, в якому Кривий Ріг приймає... Я хотів пізніше піти додому. Ну, раз ви не почали, давайте. Приймає участь. Я думаю, що це зацікавить багатьох, так? За добу це... Так, добре. Кривий Ріг приймає участь в цьому пілотному проєкті з 21 квітня 2017 року. А хто його запровадив? Це юстиція? Міністерство юстиції України. Так, бувають молоді, які хочуть зареєструвати шлюб негайно. А ви його підхопили або відразу, або, да? Або скоротити цей термін. В Сімейному кодексі зазначено, що скорочення відбувається тільки, якщо вагітна наречена, загроза життю нареченої або нареченого, а також народження спільної дитини. Але є такі громадяни, які хочуть реєструвати шлюб негайно або на протязі там тижня. А в законодавстві зазначено, що не пізніше, не раніше, чим 31 день з дня подачі заяви. Угу. Тому Міністерство юстиції знайшло такий вихід і запровадило пілотний проєкт «Шлюб за добу». Брак за 24 години. Це тільки про вагітність ми говоримо, да? молодої невісти? Ні, якщо молоді, незалежно від їх становища, громадянства, хочуть вступити негайно, не маючи цих підстав для скорочення, вони все одно... Ви так говорите, негайно, як будто їх підгоняє хтось. Давай, швидше. Ну, кожен як хоче, так і робить. Давайте з самого початку. Наприклад, так? Я хочу зареєструвати свій шлюб. Що я мої перші кроки? Що я должен прийти, кому прийти, з чим прийти і що мені запропонують? Наразі у Кривому Розі «Шлюб за добу» відбувається у театрі Тараса Шевченка, який знаходиться на Поштовому центральному міському районі. Але у цьому «Шлюбі за добу» приймають участь всі відділи державної реєстрації актів цивільного стану всіх районів. Громадянам повинна звернутися до театру і подати такі документи. Якщо це громадяни України, в них повинні бути паспорти. Якщо вони раніше вступали в шлюб, то документи, підтверджуючи попереднє розірвання шлюбу попереднього, так. І квитанції про сплату наданих послуг, які вони хочуть отримати. І скільки ці послуги стоять? Наразі це від 2,5 до 6 тисяч гривень. Це залежить від того, яку послугу вони хочуть отримати. Тобто карета з лошадьми чи без, так? От можна запропонувати? Реєстрація відбувається безпосередньо, вживаються елементи ті, які хочуть молоді. Ну, наприклад, за 6 тисяч я хочу. Що ви мені запропонуєте? Зараз надають такі послуги, як преміум і стандарт. Діляться на два види. Якщо вони нічого не хочуть, наприклад, молоді прийшли зареєструвати шлюб. У нас, наприклад, найкоротший шлюб був на протязі 30 хвилин. Молоді прийшли, подали документи, їх шлюб зареєстрували, і наразі печатки в паспорті про реєстрацію шлюбу не ставлять. Це економ-клас, да, пішов, да? Ну, от за 6 тисяч, що ви запропонуєте конкретно? Що ви можете запропонувати? Хочу багато відгуляти. Реєстрація шлюбу відбувається реєстратором відділу державної реєстрації шлюбу. Але ми надаємо послугу щодо конкретно реєстрації. У театрі знаходиться представник, з яким обговорюється вид цих послуг. Тобто розпорядок, які будуть... їх може багато, да, так, буде? Це є... вони підбирають конкретно під пари. Тому що є, одні, да? хочуть прийти в кімоно на реєстрацію шлюбу, інші в українському, наряді, в українському наряді. Під всіх підстраюється представник. Обговорюють, що вони хочуть. Хтось хоче включити до реєстрації шлюбу перший танець молодих, хтось не хоче.
Все під молодих. Хто хоче так, бачити як... тьочу, хто не хоче. Да? Все буває. І от наразі за 2017 рік було зареєстровано 233 шлюби. А з 1 січня по сьогоднішній день, на сьогоднішній день, вже зареєстровано 135 шлюбів. А іноземців користуються цією послугою? Так, з всього, з цієї кількості 360 шлюбів, 120 шлюбів десь приходиться на іноземців. Це там, де забирають нашу дівчину, українську, криворізьку, забирають за кордон, і дівчата так? забирають наші і дівчата забирають? Так, дасте так, телефончик потім. Навіть він став настільки популярним шлюб за 24 години, що у нас в Кримовому Розі навіть вступали у шлюб і чоловік, і жінка, громадяни не нашої держави. Добре, Сергій, згадайте якісь... Маленький Лас-Вегас. Да. Сергій, згадайте якісь веселі моменти на весіллі. Ну, була когда-то свадьба, где бабушка не знала, как зовут жениха. То есть, ну, в принципе, такого, чтобы там аж сильно яркого, ну, не было. Хотя, ну, каждая свадьба вот по-разному запоминается. Это, в принципе, как и везде. Ну, очень такие, знаете, там, свадьбы смешные, это которые свадьбы национальные. Там армянская свадьба, грузинская свадьба. Там такой колорит интересный, там же и подход по-другому. Конечно, были свадьбы и во Львове, там вообще отдельная история, там вообще по-другому. Сергей, вы сами у шлюбе? Да. А на чем будуются ваши взаимоотношения с вашей другой половинкой? Терпение, только терпение. Вона повинна терпіти вас, так? Да, ну, добре, Ірина, секрет от міцного подружжя, от як зберегти родину, сім'ю свою, от якісь поради, як спеціаліста? Насамперед, це... Насамперед, це підтримка. Підтримка і розуміння один одного. Незалежно від того, яка це ситуація, ділять вони чи смуток, чи радість, виховують дітей, це повинні вони робити разом. І не дивитись в очі один одному, а дивитись в одному напрямку. Добре. Прийшов час підсумувати результати інтерактиву. Питання до вас, шановні телеглядачі. Чи достатня в Україні підтримка сімей з боку держави? Перша відповідь була «Так, держава дбає про соціальний захист сімей». Друга відповідь – «Ні, сім'ї в Україні кинуті на призволяще». Отже, дивимося. Переважна кількість людей є песимистами, і вони не вбачають підтримку з боку держави нашим українським сім'ям. На жаль. Ну, це був ваш вибір, ми його поважаємо. На цьому все. Бережіть свою сім'ю і поважайте одне одного у шлюбі. У четвер у цій же студії я буду обговорювати з гостями тему святкування Дня Європи. З вами був Ігор Кононенко. Ще обов'язково зустрінемося.